Друзі, вас вітає агентство «Нас.Інфо». Жоден політик не сховається, пишемо правду. Україною завжди керували олігархи, і правління Володимира Зеленського, схоже, не стало виключенням. Так, команду президента звинувачують у тісній співпраці з олігархом Ринатом Ахметовим. Так, нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Рінат Ахметов спонсорує офіс президента Володимира Зеленського та партію «Слуга народу». Витрати на підтримку партії та офісу коштують бізнесмену понад 2 мільйони доларів щомісяця. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на одного з великих бізнесменів. Основними аргументами дружби олігарха з офісом президента та президентською партією стало те, що Ахметов закуповує по 300 швидких для сіл, а менеджер середньої ланки з його холдингу Денис Шмигаль став прем'єр-міністром. Однак у прес-службі олігарха назвали це абсолютною брехнею, що завдає шкоди діловій репутації Ахметова. І наголосили, що бізнесмен не веде політичної діяльності з 2012 року. Натомість він зосереджений на благодійності та розвитку футбольного клубу «Шахтар». Але все ж з лобіюванням інтересів Ахметова пов'язують ІВО міністра енергетики Ольгу Богуславець. Тепер питання тарифів для зеленої енергетики або ТЕС вирішується швидше і ефективніше, ніж для державного енергоатому. Крім того, на телеканалах, що входять до медіагрупи Ахметова, не критикують Шмигаля. Більше того, лише на канали Ахметова і ходить Шмигаль роздавати інтерв'ю, а іншим медіа постійно відмовляє. Також весною 2020 року Шмигаля відкрито звинуватили у лобізмі інтересів Ахметова у тому, що прем'єр використовує свою посаду для прийняття вигідних для олігарха рішень. Шмигаль тоді різко відреагував, що усе брехня і все у цьому роді. Є ще безліч інших фактів, які свідчать про співпрацю Зеленського з олігархом. В першу чергу Ахметову вдалося стати ближчим до президента Зеленського після погіршення його відносин з Коломойським. Ахметов не упустив можливість і зробив все від себе залежне, щоб зблизитися з командою президента і самим Зеленським. Про це, між іншим, пише автор статті Financial Times «Українські олігархи борються за вплив на президента». У статті зазначається, що Ахметов має великий бізнес в Україні, саме тому він намагається зблизитися з Зеленським. Автор вважає, що підтримка президента на телеканалах Ахметова має позитивний вплив на стосунки олігарха з ним, на противагу пропозиціям Коломойського, щоб уряд відмовився від співпраці з МВФ. Крім того, численні судові справи щодо націоналізації Приватбанку загрожують ухваленню Радою директорів МВФ нової кредитної програми для України. Також один із іноземних дипломатів вважає, що Ахметов зможе вплинути на ситуацію на Донбасі після того, як регіон повернеться під контроль України. Бізнесмен може впливати на створення робочих місць у регіоні, що й стане ключем до вирішення питання війни мирним шляхом. Крім того, автор нагадав і про конфлікт між Коломойським та Ахметовим, що існує через тарифи на електроенергію для заводу феросплавів Коломойського, яку виробляє холдинг СКМ. У коментарі автору статті прес-служба СКМ зауважила, що Ахметов завжди підтримував реформу ринку, які могли б допомогти країні стати сильнішою. У холдингу також відзначили, що візьмуть участь у реінтеграції та відновленні Донбасу. Ставте лайки, підтримайте молодий канал, пишіть в коментарях, про кого ви хочете почути в наступних роликах.